Шановні харків'яни, 13 квітня 2022 року хочу доповісти вам про оперативну обстановку станом на зараз. Наші Збройні Сили тримають свої позиції, тримають оборону міста Харкова, тримають оборону області, постійно зміцнюючи свою військову присутність і, звичайно, що свої резерви і своє озброєння. Крім того, ми маємо значні успіхи. На жаль, не про всі ми вам можемо про них повідомляти, але маємо успіхи по Роганському напрямку, маємо успіхи по Дергачівському напрямку. Крім того, ворог несе значних втрат по Ізюмському напрямку, втрат серед живої сили, втрат серед своєї броньованої техніки. Там наші Збройні Сили постійно ведуть бойові дії. Це залишається найгарячішою точкою у нас по території області. І дійсно ми зробимо все можливе для того, щоб не пропустити окупантів до Луганської та Донецької області через Ізюмський напрямок. Поряд із цим окупанти продовжують фактично тероризувати наше мирне населення, фактично обстрілюючи із реактивних систем залпового вогню «Град» та «Смерч», із артилерії наші житлові райони та масиви. Знову постраждали райони Олексіївки, райони ХТЗ, Одеської, аеропорту, Салтівки, Північної Салтівки. Постраждав 602-й мікрорайон, там було пряме влучання у 16-поверхівку. Загалом за добу у нас постраждали 22 особи серед цивільного населення, з них 3 дитини. На жаль, лікарі не змогли врятувати, хоча і цілу ніч боролися за життя дворічного хлопчика. Важко про це говорити, звичайно, дуже велика кількість втрат, але ми маємо триматись, маємо бути сильними. Дійсно, ми нічого не забудемо, нічого не пробачимо. І повірте, це лише розпалює наші серця і серця наших воїнів. Дійсно, ворог іде такими, знаєте, жалюгідними спробами тероризувати наше мирне населення, розкидуючи міни по місту Харкову, які одразу не детонують. Я прошу харків'ян бути дуже обережними і при виявленні зазначених мін у соцмережах, на сторінках Facebook ми виставляли фото, як вони виглядають. Будь ласка, в жодному випадку не підходьте, не намагайтеся самостійно їх знищити, перенести, ліквідувати тощо. Будь ласка, одразу повідомляйте правоохоронні органи або підрозділи ДСНС по номеру телефона 101. Це є вкрай небезпечно. Значить, були викинуті такі міни по районах лісопарку, по районах, знову ж таки, Салтівки тощо. Значить, ми продовжуємо евакуацію. Евакуація міста Харкова наразі не передбачена, ніяких підстав для цього немає. Ми маємо зберігати спокій. І ще раз хочу повідомити про ті нібито колони, які йдуть у бік Харкова, у бік Ізюма, там з Куп'янського напрямку, з Білгородського напрямку. Повірте, наші Збройні Сили щодоби знищують значно більші колони, значно більше живої сили противника, ніж у цих повідомленнях. Тому я вас прошу зберігати спокій і бути впевненими в наших Збройних Силах. Також хочу зазначити, що ми продовжуємо отримувати гуманітарну допомогу. Отримали від Польщі черговий вантаж, це 33 контейнери, це знову майже 600 тонн продуктів харчування, які ми також будемо через наші логістичні центри доставляти до пунктів видачі для того, щоб забезпечити всім необхідним наших людей. Крім того, формуємо резервні запаси у місті Харкові та по області, які передбачені всіми абсолютно нормативними актами і відповідно документами. Працюємо надалі, працюємо спільно, працюємо кожен на своєму фронті і наближаємо щодня нашу перемогу. Все буде добре, слава Україні!